Шевченка, який може виконати, але всі відійшли, залишивши Андрія Богданова право виконання цього стандартного положення. Прикриває Шостаков і Гринь, видимість голкіперу приклеїлася до стінки. Ці двоє футболістів. Удар Богданова і 2-0. 2-0 стає рахунок. Андрій Богданов, четвертий м'яч забиває в останніх двох. І проводити свої матчі в іншому місті. Місті дає стадіон, дає умови, де вболівальник не, як кажуть, не балований великим футболом. І погодьтеся, атмосфера на ювілейному в Сумах – це далеко не атмосфера київського стадіону Банникова. Для Олімпіка, який виходить вперед, 1-0. Помиляється Денис Шеліхов, і Андрій Богданов летить в обійми Романоса. Подача Богданова. І неймовірно! Це просто неймовірно! 2-0. І знову Денис Шеліхов. Юрій Вакулко переходить на позицію правого хаба. Близниченко зліва, Ротані політило в центрі. Дальній удар! 3-0! І знову Богданов. І знову Богданов. Шилюш палі броста. Ο Νικλιτσιώτης το πρώτο δοκάρι, απομάκρυνση όμως, δίχως πρόβλημα. Και τώρα στην κόντρα ο Εργοτέλης απέναντι, είναι μόνος του ο Νόσκοβιτς, ο Ιουσούφ. Θέλει να μπει στην περιοχή, να γυρίσει την μπάλα, ευκαιρία για το Εργοτέλη και με τον Μπογδάνοφ. Ο Ουκρανός αμυντικός μέσος είχε πατήσει περιοχή και έκανε το 0-1 για το Εργοτέλη στο 12 σε εντύπωση. Футболістів Арсенала, у нього найпотужніший, напевно, прямий удар нинішній, 30 метрів до воріт. І ось саме таким чином є Богданов, який гол забиває цей футболіст. Добрий вечір, стадіон проти Богданова. Ось така дуель на останніх хвилинах матчу. Богданов забиває для Арсеналу гол, і кияни нібито абсолютно непрогнозовано ведуть в рахунок. Фін спілат. Богданов, och det är mål, det är reducerat. Det är ett suveränt ukrainskt anfall. Bogdanov som hoppar in, han gör mål. Ukraina med igen. Bogdanov manar på sina egna och vilket skott han får på där utifrån. Rakt upp i krysset. Det är 2-1 just nu och Ukraina behöver ett mål till. Kommer inlägg och Johan Larsson får en söndag. Det kommer skott utifrån. I mål! Det är 2-0 Ukraina via svenskt ben och in i mål. Målskytt nu. Ну, поэтому вот это вот здесь гильотина и что хочешь, когда тренеры. Пока опа! Вот она и конечно, вратарь виноват, но ударище сумасшедший. Попереду лише Ковпак. И пас на него не проходит. Голайдо перекоплює м'яч. Ну, и зараз віддає його супернику Хомен. Богданов! Удар! И м'яч у воротах! Грав на партнера, котрий відкинув на Богданова. Подивіться, ось Хомен. Скидка м'яча. Дається від Олександра Ковпака.